8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два порушення режиму припинення вогню зафіксовані напередодні на фронті. У бік Водяного і Пісків противник відкривав вогонь з гранатометів різних систем. Окрім того, ворог і далі стягує на лінію зіткнення важку військову техніку. За минулу добу виявлено розміщення 178 одиниць. Підрозділи об'єднаних сил контролюють ситуацію на передовій. Допомагатиме Путіну. Олександр Лукашенко пригрозив, що відправить білоруські війська на Донбас, якщо про це попросить Кремль. Таке він заявив в інтерв'ю російському пропагандисту Володимиру Соловйову. Від Путіна чекає, що той виконає обіцянку та присвоїть йому звання полковника російської армії. Крім того, Лукашенко вірить у створення нового СРСР. Мовляв, за 10-15 років Україна увійде до так званої союзної держави Білорусі та Росії. І до них приєднаються також Казахстан, Туркменистан, Узбекистан і Таджикистан. Напруга навколо можливого вторгнення Росії в Україну не суттєво вплинула на макроекономічну стабільність в Україні. Про це в студії «Подробиць тижня» заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Втрати, ну, була паніка, в основному це стосується валюти. Але сказати, що це критично було, я не можу, тому що за останній час формована достатньо фіскальна макроекономічна стабільність. Фінансово-економічні органи працюють нормально, всі видатки здійснюються в повному обсязі. У нас за січень місяць перевиконання бюджету за доходами на 9 мільярдів гривень, що дозволяє нам спокійно дивитися майбутнє. Еммануель Макрон сьогодні вирушить до Москви. Там зустрінеться з очільником Кремля Володимиром Путіним. За словами французького президента, причина його візиту до РФ – загострення ситуації на російсько-українському кордоні. Напередодні в інтерв'ю виданню журнал «Дю Діманш» Макрон зробив амбітну заяву. Він розраховує висунути Путіну такі аргументи, щоб той відмовився від агресії щодо України. А вже завтра Еммануеля Макрона чекають у Києві. Тут він зустрінеться із Володимиром Зеленським. Пігулки проти коронавірусу вже в Україні. В неділю до Києва прибули перших 60 тисяч курсів молнупіравіру. Цей американський препарат зареєстрований як перші офіційні ліки проти ковіду. Їхня ефективність доведена багатьма міжнародними клінічними випробуваннями. За словами міністра охорони здоров'я, цього тижня медзасіб розподілять і відправлять у регіони. До квітня в Україну надійде ще 240 тисяч курсів цього препарату. Зарплата лікарів – мінімум 20 тисяч гривень, а медсестер – 13. Такий рецепт порятунку медичної системи ще 2020-го виписала українська влада. Підвищені оклади у медиків мають бути вже з початку цього року, бо ці суми навіть в бюджеті прописані, але на практиці їх немає. Чому? Про це далі. Із черговою хвилею ковіду бригади Черкаської станції екстреної допомоги заїжджають на базу лише, щоб поповнити запаси ліків. Через інтенсивну роботу сліди від респіратора у фельдшера на обличчі Руслана Береговенка не сходять, да. 12 годин не знімаємо. На швидкій Руслан працює майже 30 років. Торік його ставка за тарифною сіткою була трохи більшою за мінімалку. Виживати допомагали надбавки за стаж, престижність і роботу з ковідними пацієнтами. Цьогоріч підвищену зарплату фельдшер отримав вчасно, але суттєвого покращення, каже, не відчув. Суттєво, думаю, підніметься. Думаю, більше 20 тисяч буде отримувати. Ну, в принципі, залишилося те саме, що було. Вищити подоходний налог. Бо податки ніхто не скасовував. Та й збільшили не саму зарплату, а радше доплату. Тарифна ставка залишилася незмінною. Тобто, якщо в лікаря оклад, приміром, 8 тисяч гривень, то саме із цієї суми йому нараховуватимуть лікарняні та відпускні. Плюс до всього ще й деякі надбавки зняли, нарікають в соцмережах. У нас забрали вислугу, зняли відсотки в інфекційному відділенні, нічні нарахували в доплату. А хіба комусь підвищували зарплату? Це доплата. Ми вже мали доплати чи надовго. І де ж справедливість? Що всім однаково? Що маєш стаж 25 років, що тільки прийшов на роботу? А це вже Олександрійська центральна райлікарня. Тут медпрацівники теж чекали на нові зарплати і не діждалися. За січень одержали рівно нічого. І навіть більше. З працівниками за минулий рік розрахувалися тільки зараз. Лікар отримує від 6,5 до 9,5 тисяч гривень, а медична сестра – 4,800.
на руки. Заступники директора отримують близько 30 тисяч. Ознайомили з наказом президента України, що в нас буде підвищення заробітна плата з січня, але ми взагалі не отримали ту зарплату, яку повинні були виплачувати хоч мінімальну. І така ситуація по всій країні. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють. До понеділка всі заклади отримують свої контракти і до 10 лютого кошти будуть на рахунках закладів, і вони зможуть розрахуватися з медичними працівниками за січень. Та головне, щоб офіційні обіцянки таки ставали реальністю. Інакше хронічне безгрошів'я й далі руйнуватиме медичну систему. Ірина Марків, Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, телеканал «Інтер». В охопленні протестами Оттаві запровадили режим надзвичайного стану. У канадській столиці 10-й день тривають масштабні мітинги проти обов'язкових щеплень та паспортів вакцинації. Серед демонстрантів багато далекобійників. Рух назвали конвоєм свободи. Мер Оттави скаржиться, число учасників вже перевищило сили поліції. Заворушення фіксують і в інших містах Канади, зокрема у Квебеку. Там до акції непокори долучилися ковбої на конях. На східному узбережжі Мадагаскару вирує циклон Бацірай. Щонайменше 10 людей загинули. Це вже другий сильний ураган за останні два тижні. Швидкість вітру сягає понад 230 кілометрів за годину. Вже зруйновано кілька населених пунктів. Майже 35 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Минулого місяця по острову вдарив шторм Ана. Тоді загинуло майже півсотні жителів. 54 дитини загинули у сиротинці в Судані, стали жертвами недофінансування. Раніше цей притулок працював коштом приватних пожертв і допомоги доброчинних організацій, але торік його взяла на баланс держава. Як наслідок, те, що раніше діставалося одній дитині, стали ділити на чотирьох. Це стосується їжі, ліків, одягу та догляду вихователів. У сиротинці живуть переважно дітлахи до 5 років, серед померлих багато немовлят. Нині ситуацію в закладі намагаються покращити волонтери. Прогулянка із чотирилапим другом у Запоріжжі. Волонтери, які дбають про безпатрульних тварин, пропонують усім охочим долучитися до вигулу собак. На акцію запровадили, щоб соціалізувати вихованців притулку або навіть знайти їм доброго господаря. Чи багато містян відгукуються на таку пропозицію? Дивіться. Сюда вона дуже різва, така ігрива, сюди ждуть гостинці. Погуляти з Марусою та іншими підопічними притулку для тварин пані Олена приходить постійно. Каже, собак любить, але тримати їх у квартирі не дозволяють умови. Тож, коли дізналася про таку акцію, не змогла всидіти вдома. Я знаю, що їм можливо, треба, і хочеться дарити, і отримати від них теж любов, і вони дуже благодарні, і дарять дуже багато положительних емоцій. Волонтери розповідають, запровадили проєкт «Погуляй з собакою», щоб соціалізувати чотирилапих вихованців. У вас мушка, у вас жазі. Ага, жазі, пойдем. Хороші прогулки. Долучитися до акції може кожен охочий. Чимало відвідувачів вже мають у притулку своїх улюбленців і приносять їм смаколики. Тих, хто приходить сюди вперше, ознайомлюють з правилами вигулу. Не підводіть собак друг другу, смотри, щоб собака нічого не з'їла. Людям в алкогольному оп'янінні ми собак не даємо. Підбираємо собачку по предпочтенням чоловіка. І в довіску к цьому ми даємо такі пакетики для збору екскрементів. Нині у притулку для собак, що у середмісті Запоріжжя, перебуває понад 200 тварин. Волонтери кажуть, у кожного чотирилапого тут своя історія. Більша частина – це автотравми. Це більша частина, в яких животних нам попадають. Частина животних – це жорстоке обращення з животними. У закладі небайдужі українці лікують тварин, доглядають та прибирають за ними. А ще намагаються знайти своїм підопічним господаря, на якого хвостатий друг чекатиме вже вдома, а не у вольєрі притулку. Ольга Клюєва, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. 70 років на троні. Єлизавета ІІ напередодні відзначила платиновий ювілей. На престол вона зійшла 52-го після смерті батька Георга VI. На сьогодні Єлизавета ІІ – найстарша монархиня у світі, яка досі править. А її шлюб із Філіпом став найдовшим у світовій історії. Він тривав 74 роки. У королеви 4 дітей, 8 онуків і 12 правнуків. Більше новин буде о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.